22 жовтня в парафії Святого Івана Павла II у Львові-Сокільниках урочисто відзначили храмове свят. Святу месу очолив отець Петро Демій, вікарій парафії у Бродах, у співслужінні з настоятелем храму та численними священниками на чолі з деканом Львівського деканату, які прибули на спільну молитву. У своїй проповіді отець Петро наголосив на тому, наскільки важливо є чути голос Бога, який запрошує усіх нас до святості, і чи готові ми на це запрошення відповісти. Тому що ця Євангелія, вона в особливий спосіб торкає глибини кожної людини. Вона сьогодні в особливий спосіб кожного з нас питає, чи любиш ти Бога? Наскільки любиш ти Бога? Наскільки довіряєш ти Богу? Наскільки відкриваєш ти своє серце для Бога? Наскільки сьогодні Господь, Бог, є потрібен тобі у твоєму житті. І в особливий спосіб сьогодні нам допомагає на це питання відповідати Йоанн Павло II. Приклад його святості. Ми знаємо, що ніхто ніколи не народився святим. Тільки Пресвята Діва Марія, яка була почата без гріха, і святий, пресвятий, який є Господь Ісус, народжене Слово. Кожного Йоанн Павло II, як той, хто йшов дорогою до святості, той, який показує, наскільки можна своє життя відкрити, наскільки можна своє життя довірити Богу. Після святої меси настоятель парафії отець Лукаш Лесняк вручив відзнаки за особливий вклад у діяльність парафії двом заслуженим парафіянам – пану Яну Куцу, закрестиянину, та пані Тетяні Остриковій, керівниці парафіального хору «Божі перлинки». Храмова урочистість завершилася молитвою за мир в Україні під звуки дзвону «Голос ненароджених», який був освячений у Ватикані папою Франциском та впроваджений до парафії 24 березня 2022 року.